17 на годиннику, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго вечора. На оздоровлення дітей з Кам'янець-Подільського на морському узбережжі Чорного моря з міського бюджету витратили 576 тисяч 900 гривень. Цих коштів вистачило на 89 путівок, розповіла директорка Департаменту соціального захисту населення Кам'янець-Подільської міської ради Людмила Позенюк. Тендер проводили у системі «Прозоро». Табір «Салют», де позавчора діти звернулися по медичну допомогу з ознаками отруєння, запропонував меншу вартість. За рахунок економії коштів можна було оздоровити більше дітей – 114. 114 дітей у нас були закуплені, проведено тендер на 114 путівок. Получається, що ми виставили 576 тисяч 900 тендер. У нас було передбачено по 6,5 тисяч на 89 путівок. Він збив ціну і вийшло 5060 путівка одна. Майже 1500 він там торгувався на аукціоні. Проходить на електронному майданчику в системі «Прозоро». Ми виставляємо запити, що ми хочемо купити, і все. І на електронному майданчику там табори дивляться, хто що хоче купляти, і між собою проводять аукціон. Ми виставляли свої умови, вони нам скинули всі свої технічні умови, сертифікати відповідності і фотографії, які всі відповідають вимогам, які ми виставляли. У нас є ця вся тендерна документація, от на 219 листках всі його технічні умови і фотографії, все є. Ми зв'язувалися з Дніпром, які там відпочивали. Наші обласні діти їздять кожен день туди в Коблєво, кожен рік, я вибачаюся. Ми питали освіту, всі сказали, що все було нормально. Це не ми обрали, ми навіть не бачимо в Прозоро, хто приймає участь в аукціоні. Ми, коли проходить аукціон, бачимо тільки учасник один, учасник два, учасник три. І тільки коли вони між собою торгуються, і хто там виграє, ця електронна система вибирає переможця, той, хто дає меншу ціну. Зараз робоча група соціального захисту населення Кам'янець-Подільської міської ради працює у таборі «Салют» Миколаївської області, де позавчора з ознаками отруєння звернулись по медичну допомогу, перебуваючи на відпочинку діти з Кам'янець-Подільського. Вона вивчила соціально-побутові умови в таборі і було прийнято рішення завтра, 4 червня, забрати дітей з табору додому, говорить Людмила Позенюк. Там наші люди знаходяться, там все нормально, всі діти є, табір повністю працює, весь абсолютно. Табір не закривали нічого, але нами прийнято рішення забрати дітей, щоб не підвергати їм їх більше безпеки, забезпекують. Цих дітей вже, вони були сьогодні в лікарні, їх можна вже забрати. Там дітям буквально на ранок вже було легше, але лікарі не хочуть віддавати назад в табір, сказали завтра в автобус зразу забрати їх. Кошти за путівки ще не платили. Розраховуватись табором «Салют» будуть тільки за фактичні дні перебування дітей. А решту коштів, які залишаться, можливо, оголосять ще один тендер і до оздоровлення дітей, розповіла Людмила Позенюк. Сьогодні у Всесвітній день без пластику наша кореспондентка зустрілась з хмельничанами, які свідомо відмовляються від поліетиленових виробів, щоби зберегти довкілля. Це члени громадської організації «Молодь за краще майбутнє». Вони роблять конкретні кроки на шляху відмови від одноразового пластикового посуду. Чим можна замінити звичні для нас кавові склянки, мішечки та вологі серветки – дивіться у сюжеті. Хмельничанка Леся Романюк любить каву з кав'ярні. Приходить у кафе зі своєю керамічною склянкою. Переважно ходжу так, або зі своєю склянкою, або з термокружкою завжди. Бариста Ліана каже, її заклад поступово відмовляється від одноразового пластику. Наш заклад повністю відмовляється від пластику, ми переходимо на паперові і люди нас підтримують. Стаканчики ще, на жаль, маємо пластикові, але потихоньку виходимо на бумажні так само. Не весь пластиковий одноразовий посуд, каже Ліана, можна замінити органічним. Наприклад, соломинки для напоїв. Аналогів з інших матеріалів наразі в масовому виробництві немає. Леся Романюк каже, у побуті намагається замінити весь поліетилен органікою. Замість вологих серветок вона користується зволоженою тканиною в металевій коробці. Вона зберігається цілий день волога і її можна використовувати. Я не користуюся вологими серветками, тому що це надзвичайно шкідливо для екології. По продукти в крамниці і на ринок жінка ходить за которбами. Продавчиня Оксана каже, про повну відмову від поліетилену говорити зарано, та додає, молоді люди все частіше віддають перевагу природним матеріалам. Дуже багато молодіжі, ті, хто займається цими ручними поділками, вже дівчатки приходять з такими сумочками, що бісером вишиті, і шнурочками переплетені. Приходить дуже багато молодіж, старше покоління дуже тяжко, молодіж вже відмовляється, навіть якщо ти вложиш цей кульок, вони висиплять, краще
загальну сумочку, але вони вже пластика додому не несуть. Пошити торбу для зберігання продуктів власноруч не складно. Із бавовняної щеляної тканини вирізаємо однакові прямокутники та з трьох боків зшиваємо. У такій торбинці, яка провітрюється, добре зберігаються продукти і служитиме вона довго. Що можна своїми руками виготовити з пластикових пляшок, показує хмельничанка Олександра. Наприклад, отакі віночки і капелюшки для дівчаток. Кришки від пляшок Олександра здає на пункти їх прийому, як і папір. Сьогодні дівчина йде здавати на пункт прийому макулатури старі шкільні тести, реферати та інші непотрібні їй книжки. За весь зібраний папір отримує менше 30 гривень, та гроші, каже, не головне. Це елементарно просто піти занести, щоб його переробили, чим просто піти викинути на смітник у загальний контейнер. Кілограм коштує 1.50 гривня, але це ж здається так, що ніби 1.50 гривня це мало. Але якщо регулярно збирати там якийсь невеличкий мішечок, то на морозиво вистачає спокійно. Олександр Андрощук каже, в її родині завжди сортують сміття. Поліетиленові пляшки викидають не тільки окремо від інших відходів, а й спресовують. У нас є окремий контейнер, туди приїжджає машина, вона забирає. Але пляшки ніхто так от не скручує. І виходить, що контейнер зайнятий повністю. І коли вже в контейнері немає місця, то люди звикли викидати у загальний смітник. Хмельничанка Вікторія вихідними брала участь у акції «Свопшоп», тобто в обміні одягом. Всі розуміють зараз, що треба бути екологічно свідомими, і всі розуміють, що треба робити якісь кроки особисто від себе для того, щоб покращити загальне екологічне становище. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини. Святкування з нагоди 4-ї річниці створення Національної поліції України влаштовують завтра, 4 липня, біля кінотеатру Тараса Шевченка, що у обласному центрі. Про це розповідає речниця поліції області Інна Глега. За її словами, на майданчику буде представлено кілька локацій. Усі, хто завітає на святкування, зможуть взяти участь у інтерактивних заходах, спробувати на собі, як діють так звані п'яні окуляри, а для дітей влаштують вікторини. Першим виступатиме поліцейський естрадний оркестр. Початок о 17-й. Одна з локацій буде з транспортними засобами, які сьогодні використовуються поліцією Хмельниччини. Усі бажаючі, в тому числі і дітки, зможуть відчути себе поліцейськими, посидіти за кермом, подивитися, як працює гучномовець, випробувати себе у ролі поліцейського. Буде локація, де працюватимуть наші спецпризначенці, буде спеціальний татамі, де усі охочі зможуть подивитися деякі прийоми самозахисту, спробувати щось навчитися у наших спецпризначенців. Громадяни зможуть ознайомитися зі спецзасобами, засобами індивідуального захисту і навіть приміряти їх. Буде окрема локація для наших малюків, де діти зможуть взяти участь у різноманітних правоохоронних конкурсах. 120 учасників із 26 військових частин України змагаються на чемпіонаті Державної прикордонної служби з універсального бою. Захід відбувається у Національній академії прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Кожен з учасників чемпіонату долатиме смугу перешкод, вправлятиметься у стрільбі з пістолета та матиме поєдинок з кікбоксингу на ринзі. Більше у сюжеті Андрія Гуменного. Урочиста частина заходу розпочалась із нагородження військовослужбовця на плацу Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Змагання розподілено на декілька складових, розповідає президент Федерації універсального бою України Микола Подоляк. Сюди входить полоса препятствий, це 100-метровка, перешкоди, плюс в бойових условиях бросок гранат, стрільба. Ніж. В універсальному бою ми стріляємо і з пістолета, і з вінтовки. А заключник – це виходить спортсмен, який пробіжав полосу препятствий, і виходить, бореться і б'ється. Микола Подоля каже, змагання відбувається на високому рівні. Прелість універсального бою, що можуть, наприклад, в весовій категорії 75 кілограм, там 60, участвують в масі спорту по боксу, масі спорту по дзюдо, масі спорту по самбо, по вільній боротьбі. І виходить, що наш спортсмен, коли стає чемпіоном по універсальному бою, він побіждає 5 масів спорту. У змаганнях кожен повинен не тільки перемогти у поєдинку, але й успішно пройти естафету, розповідає головний секретар змагань Ігор Зв'ягінцев. Змагання вони відбуваються за олімпійською системою, тобто після першої поразки учасник вибуває. Тобто перший учасник прийшов раніше, а той відстав від нього на 50% якби першого учасника часу, то він автоматично вже програв. Перша перемога чемпіонату здобуває Андрій Матвеєв. Червоному.
Хлопець каже, усі вміння і навички, які він показує на змаганнях, доводиться використовувати під час несення військової служби. Затримували, як іде вулиця, два села спаровані. Там іде кордон у нас. Там часто приходять, обходять пункт пропуска, щоб перейти і сісти на автобус, доїхати до Одеси, до Котовська. Ми там затримуємо почти кожну неділю. Змагатимуться прикордонники до 6 липня. Тоді ще відбудеться фінал і нагородження переможців. Андрій Гуменний, Юрій Чорний. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!